Раз 200 приезжал. Он контракт, доброволец, подписал сам контракт и пошел туда служить. Я выпил там нечаянно и перевел деньги с чужой карты на свою карту. Защищать людей и родину. Думаю, что за год у меня нога отрастет. Ребенок теряет зрение, но это полбеды. Данное заболевание в этот период времени считается, является неизлечимым. Продали квартиру. Пацаны. Продали все, что было, пока я сидел. Это все пацаны. Слава Україні! Друзі, і знову ваша улюблена топ-рубрика. Не просто їхнє ниття на болотах, а ниття окупантів на болотах. Здравствуйте, я мама воєнослужащого, который находится на СВО. Он контрактник, доброволец, підписав сам контракт і пішов туди служити, захищати людей і родину. Родину пішов захищати. У Авдіївці, Бахмуті, Мар'їнці. Я так розумію, мамі на нові зуби не вистачало. А тут така нагода. Контракт, легке бабло пообіцяли. Родина на горизонті замайоріла. Дивовижно, правда? Що ж в окупанта на чужій землі могло піти не так? Він дуже молодий, йому всього 20 лет. І мальчишка служив, отримав 2 ранення. Второе ранение получил уже на Авдеевском направлении. И никакой помощи вообще как бы не было оказано. Его отправили в госпиталь, продержали 5 дней и отправили его обратно. У него была легкая контузия и осколочное ранение под глазом. Ребенок теряет зрение, но это полбеды. Та ну де ж справедливість на цих болотах? Ну як же так? Пішов добровольцем чесно убивати, мародерити і грабувати. А там, виявляється, потрапив у халепу. Он мамка. Все життя ж якось живе без мозгів. І нічого, нормально. А в синочка щось не склалося. Скигли чомусь. Після цього його ізбили, він став заїкатися і стала трястись голова. Перше ранення у нас теж була контузія, осколочне ранення, теж під глазом. Не пройшов другий раз ВВК-комісію. Його одразу ж відправили на війну обратно. Чекайте, починалося відео зі слів СВО, а тепер вже там лунає якась війна? Схоже, там не лише синочок за дезертирство загримить за грати, а й мамку прийдуть пакувати після цього відео. Сімейна гойда якась така, знаєте, виходить. Вот сейчас его избили опять второй раз, вывезли в поле на машине, избили и там бросили, забрали личные вещи, забрали документы, забрали карты зарплатные. И он боится возвращаться в расположение и не хочет туда возвращаться. Я не знаю, что делать, что нам предпринять, какие попытки, куда обратиться, где искать правды, где искать защиты. И он просто говорит: мам, я не хочу погибать, потому что до такой степени беспредел творится. Ладно, погибают они на поле боя, и так еще и свои же их лупят и издеваются, и обижают, ну, как только могут. Та ну! Синочок їхав гасити невинних людей на чужій землі, і тепер що? Перехотілося? Бідолашка! Він же тепер, виявляється, не хоче погибать. Друзі, вподобайку нашим прекрасним героям ЗСУ за роботу. За те, що ми вже третій рік слухаємо таке масове ниття окупантів. Нам лайк, будь ласка, за роботу і прокоментуйте. Чим більше лайків, тим більше коментарів, тим вищі алгоритми Ютуба піднімуть це відео. І підпишіться, будь ласка, на наш патріотичний канал. Тут будуть гнобити русський мір до повної нашої перемоги. І ви лише вслухайтеся в цей жах. Окупантка спокійно так каже: «Ладно, они погибают на поле боя». Тобто таки чекала відро пельменей. Ну по очах же видно, що чекала. Все, что хотят, то и делают. Никакого на них управы никакой нету, невозможно найти. Это находится очень далеко, и поехать туда у меня просто нет возможности, чтобы это все решить. Я пытаюсь своими силами обратиться здесь куда-то, но это время же идет. И вот сейчас, на данный момент, он ушел из расположения, возвращаться не хочет. Не хочет служить, потому что командиры старшие по званию бросают ребят в самое пекло, оставляют их, очень много погибших, очень много раненых, которых не забирают с поля боя, потому что нет эвакуации вообще абсолютно никакой. Поэтому очень вас прошу, помогите нам в этом вопросе. Ну так теперь все стало на свои места. Синочек-то дезертиром забацався, а за дезертирів навіть за 200-х на болотах виплати не положені. І зубів нових у мамки не буде, і пельмені, відповідно, не буде їсти чим. Але ти не сумуй, мамка. Якщо пощастить, ось у такому стані привезуть твого синочка. Він теж родину пішов захищати за патріотичні рублі.
Получилось так, что я выпил там нечаянно и перевел деньги с чужой карты на свою карту. Мне дали 3,5 года. Я пошел на СВО для того, чтобы заработать деньги, для того, чтобы маме помочь. Я не знаю, тут прослезитися, мабуть, варто. Він просто любив свою маму. Так що набухався, вкрав чужі гроші, помандрував на зону, а звідти вирішив грошенят в Україні легких зрубати. Ну, знаєте, це по класиці. Метнутися швиденько на українську землю, одна нога там, інша тут. Продали квартиру, продали все, що було, поки я сидів. В данный момент у меня одной ноги нет, вторая нога у меня очень деформирована, у меня там 16 осколков еще, и малоберцовая кость сломана. У меня тут было все вообще открыто, это мне спасли вот эту ногу, думали, ее тоже ампутируют. На ТМ-ке я на мине подорвался. Це майже-майже хороший окупант. А хто їх робить такими, щоб вони більше ніколи не перлися, як таргани, на нашу Богом дану землю? Правильно, наші герої та захисники. Допомагайте їм. Прошу вас. Вітаю, глядачі проекту «Зупинилося». Це FPV-дрон. Моя група є пріоритетною ціллю для ураження цими дронами. Тому я прошу вас, глядачі, допомогти мені зібрати на захист від них, а саме купольний реп, який був розроблений спеціально для бронетехніки для захисту від цих дронів. Я буду дуже вдячний за участь в цьому проєкті. Разом ми наближаємо перемогу. Друзі, дуже швидко. Дві традиційні речі. Це Артем. Я його, наш проєкт, ми знаємо його персонально і його команду. Тому вся ваша допомога, вона буде точкова і адресна. Будь ласка, банка Монобанка, наповнюйте по Україні. Подивіться, скільки ви ребів вже там зібрали. Хто хоче міжнародні перекази, будь ласка, сюди, на PayPal, все до копійки піде. На PayPal показуємо топ-донаторів. Ну, неймовірно, приємно. І всім, хто бодай євро, гривню, долар чи копійку задонатив, я кажу велетенські слова подяки. Друзі, ви наближуєте нашу перемогу. Дякую вам. Мне даже инвалидность оформили. Инвалидность гражданская. Выдавилась мне на год. То есть думают, что за год у меня нога отрастет. Без помощи кого-то я не могу выйти. Мне минимум 2 человека надо. Не получил костыли на скотче, потому что я вот хожу, вот спотыкаюсь вообще. Ходунки, потому что я хожу на ходунках в туалет. А их, получается, вот друг мой арендует. Так. Давайте тут знайдемо логіку. Тобто, коли він їхав в Україну грабувати, мародерити і нищити там все, то в нього ноги ходили. А тепер він вже не може ходити на інвалідному візку, і він щиро не розуміє, а в чому ж причина? І знаєте, тут якась логіка в російських чиношів є. У нього там швидше нога відросте, аніж мозок з'явиться. Хоча, яка там взагалі логіка на тих болотах? Всем добрый день. Я являюсь участником специальной военной операции. Выполняя задачи в зоне СВО, я получил увечья, минно-взрывную травму и акубаротравму. Данное заболевание в этот период времени считается и является неизлечимым. А чего ж цей освободитель голосок змінив и личико прикрив? Він же родину поперся защищать. Так чому герой соромиться своєї несподіваної слави? Вже наполовину хороший освободитель нічого не чує, лікуванню це не підлягає, але жебракувати ще спроможний. Ну нічого, ЗСУ і це виправлять. А навіть якщо не ЗСУ, то свої допоможуть. Друзі, не полінуйтеся, зайдіть за посиланням на ось цей класнючий телеграм-канал і подивіться там коротке відео, як окупанти один одного демілітаризовують на Запорізькому напрямку. Побажаємо їм так робити побільше і ніколи не зупинятися. І підпишіться на цей класнючий телеграм-канал, він дуже патріотичний. Зліва глухота, справа четверта ступінь. Хочу обратитися к вам за допомогою в приобретенні слухового апарата, который поможет мне оставаться со слухом, поможет мне продолжить выполнять задачи в зоне специальной военной операции, приближать нашу победу. Та не хвилюйтеся, окупанти. Наші захисники та герої вам все наблизять. Вони і вас усіх наблизять до вашої рідної землі. Ну це кому пощастить, той повернеться додому у вигляді пакета пельменей. Не вірите? Тоді, будь ласка, ось прекрасне відео з Башкирії. Як то кажуть, дивитися повністю і до кінця. І, друзі, маю вам зізнатися, я страшенно люблю каву. Просто я кавовий гурман.
Пригостіть мене і наш проєкт кавою, якщо маєте бажання. Ви тим самим надихнете нас на створення нових та цікавих випусків. Дякую вам завчасно! Раз 200 приезжу. Вот стоят. Это все пацаны. Вот полные машины. Там дальше машины стоят. А? Или нет? Мы с Гузякой. Вот. Это вот. Раз 200. Ой, пацаны. Зупинилося.